Всім привіт! Ви на каналі Volt Auto. І сьогодні у черговому огляді серії відео «Велика колекція» ще один електромобіль з Китаю. Цього разу в нашому об'єктиві марка Cherry та електромодель Tiggo-E. Як кажуть у нашій країні, слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Компанія Cherry офіційно представила модель Tiggo ще у 2005-му. Як ви вже зрозуміли, це авто спочатку розроблялося не як електрокар. Тобто перед вами адаптація паливної моделі за допомогою установки в кузов електромотора та батареї. Треба зазначити, що це вдала адаптація. Все тому, що з початку випуску на ринок уже вийшло 4 покоління цієї моделі. Тому електрична версія стала логічним продовженням успішної присутності Cherry Tiggo в автомобільному світі Китаю, а тепер і в Україні. У порівнянні з паливним Tiggo 4 ви майже не побачите відмінностей у передній частині, бамперах та фарах. Також у електромобілі залишилися хромовані окантовки, в яких розміщувалися патрубки вихлопної системи у паливної версії. Мабуть, у компанії взагалі вирішили не міняти дизайн заднього бампера. Є хіба що невеличкий значок букви «І» на лівій частині п'ятих дверей. Електромобіль має наступні розміри. Довжина – 4 метри 35 см. Ширина – 1 метр 83 см. Висота – 1 метр 67 см. Колісна база – 2 метри 77 см. Диски доступні у двох розмірах – на 17 або 18 дюймів. Кліренс – 161 мм. Передня підвіска незалежна типу MacPherson. Задня підвіска напівзалежного типу зі стабілізаторами поперечної стійкості. Передні та задні гальма дискові, передні ще й вентильовані. Як бачите, що стосується ходової, у випадку цього електромобіля з Китаю все дуже технологічно. Так як модель Tiggo спочатку розроблялася як паливне авто, то і в електроверсії від нього не варто очікувати наявності двох багажників. Під капотом немає звичної ніші, як модель Cherry EQ5. Цей електрокар має один електродвигун потужністю 95 кВт або 129 кінських сил, крутний момент 250 Нм. Привід лише передній. Максимальна швидкість – 170 км на годину, а перші 50 км авто набирає за 4 секунди. На місцевому ринку електричний кросовер представлений у 4 комплектаціях. Але щодо технічної частини, наприклад, електромотору, вони всі ідентичні. Літій-іонний акумулятор ємністю 54 кВт-години забезпечить дальність ходу 401 км за циклом NEDC. Акумулятор обладнали системи водяного охолодження та підігріву. Літієва батарея зібрана із найсучасніших на даний момент елементів із хімією типу NMC. Акумулятор Cherry Tiggo-E можна зарядити з 30 до 80% постійним струмом на спеціальних зарядних станціях за 30 хвилин. Якщо підключити авто до побутової мережі, тобто мережі змінного струму, заряджання батареї триває 8 годин. Інтер'єр виконаний у темних тонах, що є практичним для щоденного використання. З ергономікою в салоні цього авто теж все добре. Перед водієм є два екрани. Один – це панель приладів з діагоналлю 7 дюймів, а також екран мультимедіа-системи. Він витягнувся на 10 дюймів. У базовій комплектації компактного кросовера вже є електричний підсилювач керма, блок керування передніми фарами та центральний замок із дистанційним керуванням. Які опції можливі? Електричний гальмус стоянки з функцією автоматичної активації, панорамний дах, система безключового доступу, двозонний клімат-контроль, електропривід крісла водія, система контролю сліпих зон, аудіосистема з 6 динаміків, передній парктронік, камери огляду на 360 градусів, система контролю тиску у шинах та електропривід кришки багажника. Подушки безпеки для водія та пасажира є як фронтальні, так і бічні. А на парковці вам асистуватиме задній парктронік і камера з траєкторією руху. Кросовер отримав багажник об'ємом 400 літрів. За потреби його можна збільшити практично втричі, але для цього доведеться скласти задній ряд сидінь. На завершення сюжету зазначимо, що люк для доступу до зарядного порту цього електромобіля один. З лівого боку на задньому крилі під круглим лючком – це порт GBTIC, тобто для заряджання змінним струмом, який подається в побутовій мережі. Але те, що під лючком є лише порт повільної зарядки, не означає, що авто не має порту швидкої зарядки типу GBTDC. Звичайно, у такого електрокросовера він є. Інженери марки розташували його в передній частині авто під самим лого Cherry.
Через нього ви зможете заряджати своє авто на потужних станціях постійного струму. Купити цю чи подібну модель ви зможете у нас, найбільшого українського імпортера електромобілів із Китаю, компанії Volt Auto. Всі контакти в описі під цим відео. Наразі ми прощаємось з вами до нового огляду. Слава Україні! Героям слава!